У спортивній школі імені Білостінного відкрили відреставровану тренувальну залу для баскетболістів. Вона на провулку Висоцького, 17. Наша журналістка Юля Виноградова вирішила туди, аби дізнатися деталі. Юлю, тобі слово. Спортивний ТВ-привіт, колего. Зараз ми перебуваємо в дитячій баскетбольній школі імені Олександра Білостінного. Тут нарешті відкрили тренувальну залу після ремонту. Бачимо, що хлопчики позаду мене вже розігріваються. І має бути обов'язково торжественна частина, де, власне, всіх привітають з початком заняття. Зараз маємо змогу поспілкуватися з директором, а також партнерами, які допомагали робити ремонт. Тож, пані Світлана, я вас вітаю в прямому ефірі. Розкажіть, будь ласка, скільки часу зал потребував ремонту, та ось, власне, за скільки часу ви зробили і що сьогодні має відбутися? Сьогодні торжественне відкриття зала, який не ремонтувався вже років 20. Этот зал был отремонтирован с помощью наших замечательных партнеров в течение месяца. Работы шли даже ночами для того, чтобы дети смогли вот уже сегодня начать тренировочный и игровой процесс, который будет длиться от... с 8 утра до 10 вечера. Здесь все будет занято именно тренировочным процессом. То есть все было с спонсорскими допомогами, від міста ніякої допомоги не було? Да, абсолютно правильно. То есть это только благодаря меценатам, которые откликнулись на мою помощь, на мою просьбу о помощи. И только благодаря им, родителям и нашим партнерам. Я вас вітаю. Я так розумію, ви наш партнер. Розкажіть, будь ласка, чому ви вирішили допомогти, власне? Можливо, ви тренувалися в цьому клубі? Ну, я всю життя займаюся спортом, іменно баскетболом. І как бы, з 96-го року я почав займатися спортом. І найцікавіше, що до недавнього часу я зрозумів, що це мой первый тренер. Просто так получилось. Так получилось. Буквально 2 недели, а потом тренера поменяли. Ну и как бы, я продолжил свой путь. И мы искали локацию как бы в городе. Меня познакомили второй раз, как оказалось, со Светланой Игоревной. Она мне показала этот зал, и я согласился на то, чтобы его отремонтировать. Она рассказала, какое количество детей выступает, сколько тренируется. Так как я люблю, я фанат баскетбола, поэтому, конечно же, я откликнулся. И мы максимально в сжатые сроки все успели. Есть еще пару моментов, которые нужно доделать, но следующая неделя будет финальной, и мы все закончим. Дякую вам за таку благородність. Хотілося б зазначити, бачите, як от доля все ж таки звела людей. Це був перший тренер, хоча й 2 тижні, але ось так от це сталося, що і в другий раз в житті зустрілися. Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, про сьогоднішню частину, що має відбутися. Ось зараз діти тренуються. Я так розумію, має бути якийсь концерт чи нагородження. Прежде всего, ми хочемо... В таком шикарном зале приветствовать выпускников нашей школы и вручить им классификационные книжки об окончании школы. Они остались в структуре школы, они нам будут в любом случае помогать, они будут с нами тренироваться еще несколько лет, но тем не менее официально они школу закончили. Естественно, будет торжественная часть, ну а потом детей нужно каким-то образом наградить, а наградить их можно только за заслуги. Заслуги в данном случае это будут конкурсы, это будет игра, и мероприятие будет проходить вот в таком вот масштабном формате. Сколько зараз детей тренируется? В школе около 500 детей в общем по городу, потому что у нас не только эта локация, мы работаем не только здесь, мы работаем по всему городу. А на цьому майданчику ось яка кількість дітей займається? Порядка 150 дітей тренуються постійно. Це вже збірні команди по возрастам, які участвують в чемпіонаті України, які участвують в Балтійській лігі, і в будь-яких міжнародних соревнованнях. Тобто тут це вже центр нашої школи, де тренуються діти з усіх районів. Дякую вам. Тож бачимо, що нарешті з'явився ще один гральний майданчик на 150 дітей, які будуть займатися.
Крім того, тут будуть проводити спірні змагання, і тут вже виховують наших призерів, учасників чемпіонатів України та інших країн. Що буде цікавого тут далі проводити, ми будемо обов'язково розповідати, а поки що тобі слово.